Народні депутати від БПП, як типові представники бидла, яке прийшло до влади. Депутат Олег Барна після сюжету мого колеги Ігоря Колтунова про кнопкодавство вирішив дати журналісту нестандартну відповідь на питання про його заочні голосування. Бачили, як ви кнопкодавили. Чому ви так зневажаєте? Ти що, не традиційної орієнтації? Чому? Квітами ходиш? Ні, ви ж даруєте. Чого чіпаєш? В принципі, типова для депутатів БПП поведінка на цей раз викликала хвилю обурення. Сюжет про бидловатого депутата показав ледь не кожен український телеканал, окрім, звичайно, президентської п'ятірки. Друзі, голосуємо! Голосуй, ніби тебе ніхто не бачить. Піаністи в Раді – це вони тиснуть кнопки за себе і за п'ятьох своїх друзів-прогульників. Їм байдуже, що про них скажуть. Народні обранці, що потрапили під купол, турбуються лише про одне – дати політичному шефу результат. Тобто їх обирають представляти інтереси народу, а вони ставляться зневажливо до своєї чудово оплачуваної роботи. Це настільки погано, що існує навіть рейтинг найбезсоромніших кнопкодавів країни. Минулоріч, згідно даних руху «Чесно», блок Петра Порошенко став лідером з кнопкодавства. У квітні 2018 року нардепи кнопкодавили щонайменше 98 разів, а вже у травні – щонайменше 133 рази. Щонайменше 21 раз кнопкодавив Андрій Шинькович, 19 разів – Хвича Мепарішвілі, 17 разів – Андрій Іванчук. Але героєм цього місяця став Олег Барна. В його рідному окрузі на Тернопільщині його підозрюють у втручанні до виділення 70 мільйонів гривень на ремонт місцевої військової частини. Але за останній місяць він беззаперечно став головним ілюзіоністом в Києві, а саме в парламенті, адже його картка голосувала 22 рази в той час, поки він був у Польщі. Дива та й годі. Деякі депутати взагалі не приходять в Раду, відпочивають на курорті, а їхні картки живуть власним життям. А який там закон прийняти, вирішать без нього смотрящі. Але Барна пішов далі. Повернувшись з Польщі, почав відробляти. Так старався, що вмудрився голосувати за трьох, соромливо прикриваючи руку папірцями. І ще раз, а чого би ні? Атмосфера безкарності повністю знищила серед нардепів почуття здорового глузду. Варто було нам підійти до Барни з питанням про кнопкодавство, як почалось. Нардеп Барна впевнений, його статус президентського провладного нардепа убезпечить його від неприємностей. Тому легко можна посилати всіх на три літери. Президентські нардепи настільки вільно почувають себе, що не бояться навіть в'язниці. Депутат Порошенка Борислав Розенблат після бурштинового скандалу навіть виграв суд у НАБУ про захист честі і гідності. Мовляв, те відео, яке бачила вся країна, було зняте незаконно і шкодить, бачите, його приватному життю. Після скандалу у мережі сотень тисяч переглядів та тисяч коментарів Барна не тільки не вибачився, сказав, що відбере канал 1+1 у власників, а журналістам порадив думати, де завтра будуть працювати. Націоналізуємо і Буковель, і канали 1+1. Тому, очевидно, пам'ятайте про своє майбутнє, на кого далі будете працювати. Поведінкою Барни нарешті зацікавились два комітети ВР. Нардеп Вікторія Сюмар навіть вибачилася за поведінку колеги. Сьогодні на засіданні комітету змушена була просити вибачення і у журналістів, і взагалі у українців за поведінку нашого колегу. Барну визивають на килим до регламентного комітету у понеділок. Але судячи з поведінки президентських депутатів, він легко проігнорує це. Барна продовжує виступати експертом на всіх можливих каналах, на будь-яку тему. Він не соромиться свого вчинку і каже, що буде й далі так поводити себе. Якщо я послав Путіна, поставив на місце Яценюка, повірте, і нахрен пошлю Коломойського. І посилаю вашій особі
Як вплинути на народного обранця, який почувається безкарним? Що станеться, якщо Берна не відповість перед людьми за свою поведінку? Невже це стане новою нормою поведінки в парламенті? Актор Володимир Зеленський розпочав цілий флешмоб. Мета – показати, що люди думають про хамів при владі. Я думаю, справедливо, что я от всех медиа с ответным посланием. Но на три буквы я не могу послать человека, это просто неприлично. И потом я думаю, что вы, ребят, все там не поместитесь. Вот. А вот мы нашли для вас теплое, уютное, надежное место. Поэтому идите у сраку. Далі з'явилося відео Євгена Кошевого. Ми вважаємо, що Барна зробив плівок в душу кожному працівнику СМІ. Тому просимо вас підтримати наш флешмоб з хештегом «Ідіть в сраку». І понеслась. Тисяча відеороликів зі всієї країни. Соберіться всі в огромну шайку, коєй ви і являєтесь. І ідіть в сраку! Є високий ризик, що керівництво парламенту та фракції БПП чекають, поки вщухне скандал, аби зам'яти справу. Знаємо, що може обійтися з забороною Барні відвідувати сесію кілька тижнів. Але це більше схоже на відпустку, а не на покарання. Тому ми наполягаємо на тому, аби голова фракції та голова парламенту поставили питання про зняття депутатських повноважень з нардепа Барни через фальсифікування голосувань і грубе порушення етики в стінах парламенту. Барна має скласти мандат.